Новообраний президент України. У другому турі президентських перегонів переміг Володимир Зеленський. Центральна виборча комісія оголосила офіційні результати голосування. За Зеленського проголосували 13,5 мільйонів осіб. Це 73,22% виборців. Петра Порошенка підтримали 4,5 мільйона українців. Це 24,45%. Відповідний протокол підписали на засіданні ЦВК. Його склали на підставі протоколів окружних виборчих комісій за підсумками повторного голосування 21 квітня. Тепер результати голосування повинні опублікувати в газетах «Урядовий кур'єр» та «Голос України». І після, не пізніше, ніж через 30 днів, Верховна Рада повинна визначити дату інавгурації президента. Отже, за підсумками повторного голосування 21 квітня 2019 року з чергових виборів президента України 31 березня 2019 року більшу кількість голосів виборців одержав кандидат на пост президента України Зеленський Володимир Олександрович. Центральна виборча комісія зазначає, що за підсумками повторного голосування 21 квітня обраним президентом України є кандидат на пост президента України Зеленський Володимир Олександрович, 1978 року народження, художній керівник ТОВ «Квартал 95», політична партія «Слуга народу». Кримсько-татарина Руслана Бекірова відпустили з районного відділення поліції анексованого Сімферополя, повідомила адвокатка імені Авамілєва. Бекірова змусили здати аналізи на наркотики, однак копії протоколів обстеження не надали. Також російські силовики відмовилися пояснювати, за якою статтею порушено кримінальну справу. Заявила адвокати про порушення під час обшуків у Руслана Бекірова і ще двох кримських активістів. До них з будинку біля Сімферополя в анексованому Криму російські силовики увірвалися на світанку. Обшуки влаштували у ділі Вера Бекірова, батька Руслана та Ролана Османова. У квітні минулого року Османов вийшов з одиночним пікетом на захист Ханського палацу. Одразу почав вимагати дзвінок адвокату, присутність своїх понятих. Хотів покликати сусідів, мені в цьому відмовили. Обшук проводили не для того, щоб знайти, щоб залякати, що вони за мною стежать. Через обшуки в анексованому Криму Україна підготує звернення до Ради Європи. Про це у Фейсбуці повідомив глава парламентської делегації в ПАРЄ Володимир Ар'єв. Сьогоднішні обшуки він назвав новою хвилею репресій проти кримських татар і силовою акцією для залякування активістів. Вони охороняють державний кордон на суші і в морі. День прикордонника відзначили в Україні. Дата цього свята вибрана не випадково. Саме цього дня в 1918 році під час російсько-української війни армія Української Народної Республіки вийшла на кордон України і встановила на ній державні символи. Особливе значення цей день має зараз, оскільки вже шостий рік йде розв'язана Росією війна на Донбасі. Звертаючись до прикордонників, президент Петро Порошенко зазначив, вони першими прийняли удар ворога і внесок їх у незалежність України безцінний. Радіо «Кордон» українських прикордонників – це нова станція в українському радіоефірі, повідомив у Фейсбуці помічник голови Держприкордонслужби Олег Слободян. За його словами, поки радіостанція працює в тестовому режимі. В ефірі розповідатимуть, як оформити документи для міжнародних подорожей, нововведення, розвиток і досягнення відомства. Щогодини будуть новини, прямі ефіри з гостями в студії, а також звучати буде українська музика. Також будуть розповідати про ситуацію на пунктах в'їзду-виїзду, на лінії зіткнення і адмінкордонах з тимчасово окупованими територіями України, розповів Слободян.